Сучасні реалії вимагають спочатку працівника взяти на стажування, щоб перевірити його кваліфікацію, і потім вже оформляти. Як правильно взяти працівника на стажування, розказую у цьому відео. Щоб дізнатися відповідь на це питання, обов'язково додивіться його до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Так склалося історично, що з точки зору роботодавця стажування – це одне поняття, а от з точки зору закону стажування – це зовсім інше поняття. Роботодавці вважають на практиці, що взяти на стажування – це не оформляти ніяких документів, не платити ніяких податків, в принципі просто дати людині робоче місце і вона працює. Проте законодавство говорить трішки інакше. Згідно законодавства, для того, щоб оформити людину на стажування, а під стажуванням мається на увазі, власне, випробовувальний термін, то її потрібно повністю оформляти на роботу, просто з вимогою, що вона проходить стажування максимум 3 місяці. Відповідно, під час того, коли вона працює на роботі як стажист, їй потрібно платити офіційну зарплату, з якої платити податки, а також потрібно оформити всі кадрові документи. До речі, у своєму іншому відео я зняв всі деталі прийняття працівника на роботу як до юридичної особи, так до фізичної особи-підприємця. Залишу посилання на це відео в підкастці, обов'язково його перегляньте. Коли ви прийняли особу на стажування, тобто на випробувальний термін, і офіційно її оформили, то протягом перших 3 місяців її роботи ви зможете її звільнити, по суті, без жодних проблем. Це звільнення буде оформлятися як неуспішно пройдений випробувальний термін. Проте, якщо особа працює вже як звичайний працівник не на випробувальному терміні, то в такому випадку без причин працівників звільняти неможливо. Є також і інше класичне стажування, коли дійсно роботодавець не оформляє ніяких документів, але це тоді, коли навчальний заклад спрямовує стажиста на якесь конкретне підприємство. В такому випадку це підприємство дійсно не оформлює ніяких документів на стажиста, а лише приймає скерування від університету, а також підписує йому звіт. До речі, досить часто на практиці деякі категорії підприємств використовують договір навчання, по якому нібито виглядає, що конкретна людина проходить у вас оплатне навчання, за яке платить кошти, і відповідно тому знаходиться на вашому підприємстві. Хоча по факту вона виконує трудову функцію, таким чином робиться підміна стажування. Така схема на практиці підходить далеко не для всіх, але часто вона працює. Якщо ви приймаєте працівника неофіційно, тобто не оформляєте ніяких документів, то є у вас досить багато мінусів. Зокрема, перший, самий очевидний, якщо ви взяли стажиста без офіційного оформлення, на вас можуть накласти інспектори штраф за приховання трудових відносин, який досить суттєвий. Але це є перший, самий поверхневий мінус. Є також і деякі інші мінуси. Зокрема, якщо у вас працівник щось вкраде на роботі, відповідно, вам буде досить складно довести, що він вас робив трудову функцію і під час цього вкрав якісь речі, оскільки якщо ви це признаєте, то ви завідомо спалите себе і будете ризикувати отримати штраф за приховання трудових відносин. Так само з таким працівником ви не зможете укласти договір про збереження комерційної таємниці, а також не зможете підписати договір про повну матеріальну відповідальність, оскільки, по суті, він і не є вашим працівником. Крім того, коли ви не оформляєте працівника офіційно, ви закопуєте собі певну таку яму, оскільки якщо цей працівник, який працює неофіційно, захоче, зможе вільно написати скаргу в Держпраці, і, відповідно, Держпраці з радістю прийдемо перевіряти ваше підприємство. Сподіваюсь, це відео вам було цікавим, актуальним. Ви змогли собі розібратися, що таке стажування згідно закону. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення з запитом до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.